Наразі зараз питання вирішується на користь дітей. Зараз життю і здоров'ю дітей нічого не загрожує. Ми вирішили їх направити на 2 місяці до санаторію у місто Новокаховка. А мати зобов'язується навести лад у своїй квартирі, зробити ремонт, і потім будемо вирішувати питання, як і повертати дітей, чи не повертати дітей. Нагадаємо, пожежа сталася у будинку по вулиці Кутузова, 8 у Херсоні 4 січня. На 9-му поверсі горіла кухня. Зайнялося через пустощі неповнолітнього хлопця. Він і викликав рятувальників. Також з квартири вивів молодшу сестру та собак. Дітей привезли до лікарні. Батьки дітей від ушпиталення відмовились.